Для того, щоб відновити законність в Україні, люди повинні бачити, що влада починає з себе. Що влада спрямовує всі свої дії на те, щоб українців росли доходи, була справедливість, щоб була незалежна судова система, щоб не треба було влаштовувати акції протесту. Чому московська агентура Саакашвілі і ті, хто його підтримує за гроші банди Януковича, чому вони мають успіх? Чому за ними йде частина людей? Тому що ці люди не можуть знайти справедливості в судах, не можуть знайти правди. От зараз ми всієї фракції повернулися з Вищого адмінсуду. Спеціально блокують рішення ЦВК адмінсуд для того, щоб не дати можливості зареєструвати нового народного депутата. Ви розказуєте про судову реформу, яку провів наш великий президент. Я хочу вам повідомити, вчора головою касаційної господарської інстанції Верховного суду обрали Богдана Львова, такого великого реформатора-хабарника, на якому печатки немає де ставити. І нам далі будуть вішати лапшу на вуха, розказувати про судові реформи, розказувати про те, що 30 секунд, будь ласка. Можна знайти справедливість. Так що, от якщо хочемо, щоб в країні був закон, у першу чергу треба припинити брехати власним громадянам. У першу чергу треба припинити приводити сюди оцих зайд-іноземців, замість того, щоб українській молоді дати можливість себе реалізувати. А потім створюють проблеми для всієї країни. Тому я вимагаю, щоб парламент став площадкою, який контролюватиме всіх. І ГПУ, і СБУ, і САП, і усіх інших. Коли нам посилають привіти з вашого...